Скажіть, будь ласка, що відбувається на цій ділянці фронту? Ми чуємо і розуміємо, що зараз росіяни намагаються посилити тиск. Ну, точково, бодай, Бахмут був довгий момент таким головним пунктом напруження. Соледар, Авдіївка – це розростається і поширюється. Як це виглядає? Чи у нас може складатися оманливе враження про те, що на передовій? Ну, не зовсім уманливе, приблизно все правильно, так, штурми відбуваються, тільки час від часу відбувається масовий штурм, останній такий був перед Новим роком, буквально декілька батальйонів положили наші вороги своїх так званих бійців, величезні втрати понесли і після цього перейшли так до тактики оцих невеличких груп, теж вони зазнають втрат достатньо серйозних, лінія вирівнялась, тому що під час цього масового штурму в них були там тимчасові успіхи в цьому всьому. І зараз вони просто, скажімо так, достатньо жорстко обстрілюють як саме місто, так і позиції. В декілька днів вони взяли собі за, напевно, за якусь таку звичку починати обстріл в 4 ранку, скажімо так, щоб ми не спали. Ну і це їм, звичайно, вдається трохи, декілька днів підряд вони от десь 4 ранку починають нормально так накидувати. Вдається розбудити, ну, так? Так, да, їм так, це правда, вдається розбудити, і вони декілька днів підряд, так, сну після цього, звичайно, нема. Ну, але добре, значить, в бодрості духа будемо і будемо їх чекати, так би мовити. Ну, сьогодні вони нам пару днів не дадуть поспати, а потім ми їм взагалі, не то, вічним сном їх там убаюкаємо. Так що це війна і... Ну і треба, скажімо так, це все здержки. Ну, але по факту був штурм величезний, достатньо масований на цьому напрямку. Наші воїни достатньо вдало відбили. Він йшов з 3 напрямків одночасно. І ворог зазнав на всіх напрямках достатньо серйозних втрат. Там, де був тимчасовий успіх ворога, згодом нашим збройним силам вдалося все вирівняти, все повернути, і ворог лишився ні з чим, тільки з своїми втратами техніки та живої сили. Щодо їхньої тактики наступу, вони, звичайно, теж пристосовуються, застосовують різні тактики, як артпідготовка, потім наступ, тактика малих груп, масова наступ. Тільки ж, звичайно ж, масований чи достатньо сильний наступ вони не можуть дозволяти собі там щотижня чи щодня. Тому що так і всього населення Кацапі не хватить, щоб щодня так масово втрачати свою живу силу, то їм за тиждень населення Кацапі закінчиться. Тому тактика, вона змінна. Коли вони знов зберуть, я в цьому впевнений, бо це вже не перший раз такий наступ на Авдіївку, достатньо масований, коли вони знов зберуть необхідну кількість одиниць техніки, коли вони знов зберуть необхідну кількість живої сили, вони знов підуть у такий масований наступ. І де вони це зроблять перше? На Солідарі, на Бахмуті чи на Авдіївці, там вони і зроблять масовий наступ. Ну, я впевнений в тому, що черговий їх там масовий наступ буде знищений, і вони знов переключаться на тактику малих груп. Це все із ситуації. Якщо в них є сила, вони йдуть в масований, такий хороший наступ з великою кількістю техніки, з великою кількістю живої сили. Зараз, коли трошки провідили їхні батальйони, ну все, вони кидають, так використовують тактику малих груп. Тому ця тактика малих груп, це не у зв'язку з їхньою якоюсь там спецназовістю, тому що вони спецназовці. Це не з необхідністю, просто це необхідність. Їм дали по зубам, атакувати треба, от кидають 2-3 чоловіка, йдіть в атаку. Зберуть батальйон, пустять батальйон. Ну, ми готові, як то кажуть, і до батальйона, і до 2-3 чоловік.
Максиме, от кілька трендів, про які писали і говорили в останні дні і тижні. Одне, що у росіян стає сутужно із боєприпасами, і через це артилерія дещо зменшує свій напор, російська артилерія. Якщо раніше, особливо із Бахмута ці повідомлення, якщо раніше це був вал вогневий, просто невпинний, велетенський, то зараз це серйозний тиск, але все ж таки трошки менший. На вашій ділянці фронту ви відчуваєте цю тенденцію чи ні? Ну, дивіться, я постійно з вами говорив і про цей вогняний вал, і про перевагу арти на цій ділянці фронту. Як такого, скажімо, зменшення зараз вогневого впливу арти на нашу ділянку я не бачу. Тому що вогневий вал ми переживали десь літом. Угу. І після літа, коли тут постійний вогневий тиск, вже так би мовити, оці останні крайні дні, коли вони атакували на Новий рік, і там так вони завдали масовий такий удар по місту, по позиціях, спалили декілька п'ятиетажок, п'ятиповерхівок. Але щоб сказати, щоб зменшився вогневий тиск їхньої артилерії, я не можу. Угу. Є достатньо серйозний вогневий тиск, і от я ж вам, як вже кажу, взяли за моду в 4 ранку декілька днів підряд будить такого прицільним вогнем по нас. Тому я хочу сказати, що не зменшився. На нашій ділянці він не зменшився, але, слава Богу, і не збільшився. Він є постійний, він є достатньо такий серйозний, відчутний. І якщо я деколи виставляю там в соціальних мережах фотографії, то його можна спостерігати, чим закінчується цей вогневий тиск. Руйнуються будівлі, гинуть люди, поранені люди, тобто це горять будинки, це достатньо серйозний тиск. Щодо Бахмута, це мені мінус, я не зв'язувався зі своїми друзями по Легіону Свободу, з Легіону Свобода я не питав, але я думаю, ви з ними говорили, і вони вам по Бахмуту, так би мовити, сказали, як там арта працює. В нас не зменшилась, але і не збільшилась.